Вітаю вас на каналі Крим Ньюз. Це обличчя вільного Криму і мене звати Наджія Мєта. Сьогодні в мене дуже особлива гостя і моя подружка. І насправді я дуже рада, що ми з нею все ж таки домовились про це інтерв'ю. Старша юридична радниця Truth Hounds Зіра Казлиєва. Салям алейкум. Алейкум салям. Дуже тобі дякую, що ти сьогодні прийшла до нас. Вітаю тебе в цій студії. Давай трохи познайомимо наших глядачів з тобою. Хто ти, де ти народилась, де ти зростала і як проходило твоє дитинство? Ще раз салям алейкум. І мені дуже приємно тут знаходитись. Народилась я в місті Андижан, в Узбекистані, в депортації, як і більшість нашого народу, особливо людей нашого віку, скажімо так, нашого покоління. І приїхали ми до Криму, коли мені було 2,5 рочки. Моєму братику було тоді 11 місяців, батьки були дуже молоді, і в них на той час в Узбекистані було налагоджене життя, якщо ми говоримо про соціально-економічні, про побутові умови, про професійну самореалізацію. Було багато планів, але, як ми знаємо, в 90-ті роки, коли була можливість у кримських татар повернутися, моя бабуся, яка була депортована у віці 20 років, з молодшими братами і сестрами, їх було аж 7, а вона була старшою, вона була їм за маму. При першій можливості повернутися на свою історичну батьківщину це питання не обговорювалось. По її рішенню вона, її діти і всі молодші брати і сестри, вони приїхали при першій можливості до Криму. А куди ви повернулися? І лишили там все. Повернулися ми на той час, це не 70-ті роки, але тим не менш це були одні з перших хвиль повернення кримських татар на свою історичну батьківщину. І на той час, наприклад, не давали можливості оселитися кримським татарам біля моря, в якихось більш, скажімо так, зручних або престижних районах. І тоді повернулася саме моя родина до Білогірського району, село Чорнопілля, Карасу-Базар. До Карасу-Базару. І історія дуже схожа на дуже багато родин кримських татар, які поверталися. Всі складнощі переїзду, отримання житла, купівлі житла за дуже великі кошти, тому що багато людей поверталися. Всі знають ці історії про те, наскільки зростали ціни і наскільки місцеве населення дуже часто користувалося тим, що людям необхідно десь жити, і продавали трошки там дорожче і так далі. Але це було в глибокому дитинстві, я це не пам'ятаю дуже чітко. Тим не менш, я хочу сказати, що дитинство в мене було дуже щасливим. І я часто замислювалася над тим, що таке щасливе дитинство, розуміючи, наскільки важко було нашим батькам, і я розумію, що це те дитинство, в якому тебе люблять. Це те, що завжди ми відчували. І не дивлячись на те, що прийшли наші бабусі і дідусі, я маю на увазі депортацію, я десь вже розказувала про цей факт, який для мене дуже такий показовий і такий орієнтир в житті, що людина може пережити дуже багато, насправді, дуже багато там несправедливості, болю і трагічних подій в житті, але це не зробило їх не те, що злими, вони були найдобріші люди, яких я знала, і моя бабуся, зокрема, це приклад такої доброї людини, тобто ми зростали, дитинство моє в Криму вже було в атмосфері любові і добра, це та атмосфера, яка царила в нашій родині. Карасу-Базар – це місце, звідки депортували твою родину, і ви знов повернулись в Карасу-Базар? Чи це було якесь інше місце? Дідусь мій, він з Судака, він з Судахла. І коли теж це цікава історія про моє прізвище Козлиєва, коли хтось думає, що він там слов'янських народів знає етимологію цього прізвища, це не так, тому що мій дідусь Коскойден, Хозле, це селище біля Судаку, там є така печера в морі, яка схожа на око, а Кос – це око з кримсько-татарської. І коли давали прізвище, взагалі у нас же немає по батькових, і у нас взагалі це йде по імені дідуся або тата. Але на той час дуже багато було Алімових і Алієвих, і коли сказали, що вже досить, коли був певний перепис, то треба придумати щось інше для того, щоб сформувати так зване радянське прізвище, то тоді вже взяли за основу місцезнаходження, звідки мій дідусь, і тоді вже тато мій, на відміну від своїх сестер, отримав прізвище Козлиєв. Я, до речі, теж Козлова. Клас. Там 25%. Клас. Круто. Якщо ми говоримо про той час, коли ти зростала, ти ходила в школу в Криму, я часто думаю над тим, що в Криму насправді живуть дуже теплі, дуже добрі люди, так? Але навіть коли я згадую своє дитинство, а саме школу свою, я розумію, що насправді я відчувала на собі,
якесь інше відношення через мою приналежність? Я не пам'ятаю такого. От якщо сказати відверто, я не знаю, чи, можливо, я не до кінця могла усвідомити, якщо він навіть такий був, тому що я була дитиною з одного боку. З іншого боку, я розумію, що діти досить тонко відчувають якесь ставлення до себе. І насправді з Кримом, з дитинством у мене більшість спогадів, які пов'язані, вони хороші, вони теплі. І, наприклад, для мене тому в 2014 році, коли відбулись події, пов'язані з окупацією, коли почались якісь заяви про те, що там дуже багато людей вважають себе росіянами, чи там вважають Крим російським, чи там якісь наративи підтверджують, які були заявлені Російською Федерацією, десь для мене це було здивуванням, і десь для мене було відкриттям, що деякі люди дійсно так думають, що з'явилася така ситуація, вони себе проявили з цієї сторони. Тому що протягом свого дитинства я на своєму досвіді бачила, наскільки змінювалось ставлення до кримських татар, наскільки змінювались взаємовідносини між кримськими татарами і людьми інших національностей в Криму. І, наприклад, коли на початку переїхали, знову ж таки, ми були дуже маленькими, але ще в дитинстві ми чули ці наративи і ці стереотипи, які були відносно кримських татар, що це... Я навіть не хочу називати ці наративи, тому що вони дуже болючі і неприємні, і вони не відповідають дійсності. Але до 2014 року був процес розвінчення цих міфів в очах навіть тих місцевих мешканців, які тоді уявляли, якесь мали уявлення про нас там з пропаганди Радянського Союзу того часу. Тому я розумію, що в мене дуже такий оптимістичний кут зору, насправді, і, може, якісь речі ми хочемо бачити, знаєте, але для мене це все-таки, таке випробування і челендж, коли ростеш в різному суспільстві, і коли ти можеш спостерігати оцей виклик, який став перед твоїм народом, знову почати повноцінно себе відчувати на своїй землі, бо це наша земля. Булінг – це така справа, що я іноді думаю про те, що в якійсь мірі він може бути в тій мірі, в якій ми можемо його дозволити. Але я настільки розуміла, що я вдома, що я там, де я маю бути, і настільки я впевнено себе почувала, що я думаю, що якби він навіть такий був, то він від чогось би, знаєш, як це відштовхувався і летів назад до тих людей, які і, можливо, мали намір якийсь його в мою сторону направити. Але такого не вдавалося. Зяр, в тебе дуже великий такий послужний список. Ти багато де працювала. Трусхаундс, так? Що це за організація? Розкажи, будь ласка. Трусхаундс – це неурядова організація, яка де-юре з 2014 року, але більш активно де-факто з 2016 року, документує воєнні злочини, серйозні порушення прав людини, як в Україні, так і в деяких інших регіонах, в Центральній Азії, на Кавказі, у Східній Європі. Як ти казала, послужний список, він досить такий в мене довгий, але він переважно в мене, цей професійний шлях, формувався в органах державної влади. Я практично все своє професійне життя, близько там 14-15 років була або державним службовцем, або там 9 років в прокуратурі пропрацювала, але це все одно публічна служба. І Трусхаундс – це організація, з якою я по роду своєї діяльності співпрацювала на партнерських тоді ще таких началах, але з іншого трошки боку. І знала, в принципі, що це за люди, наскільки вони професійні, які в них цінності. І коли я подумала, що щось можна змінити на своєму професійному шляху, то я дуже їм вдячна насправді за пропозицію, за можливість долучитися до їхньої команди, тому що ця організація, як я кажу, вона з 2016 року документує воєнні злочини, зокрема Російської Федерації в умовах збройного конфлікту в Україні. І той стандарт, за який вони це роблять, мені завжди вважався досить високим. І це молода команда, але вони молоді по віку, але не молоді вже в плані свого досвіду. Тому я до них приєдналася, і організація, про неї дуже багато відомо. Недавно ми в Норвегії вже в Осло Трусхаундс отримали нагороду імені Сахарова за свій внесок в захист прав людини і в підтримку демократичних цінностей. І захист прав людини – це одна з демократичних цінностей. Це те, за що ми боремося і насправді за що
іде ця війна, яку, я дуже розділяю думку, що вже йде століттями, за певні демократичні цінності, за певний демократичний європейський рух розвитку. І саме головне, за незалежний рух розвитку. Це про те, що в нас є власна державність і що в нас є власні цінності. І тому це люди, це команда, це організація, яка цьому відповідає. Вона це захищає, вона це дуже ефективно і професійно довгі роки робила до того, як я туди приєдналася буквально пару місяців тому. У нас багато неурядових організацій, які насправді документують ці злочини. Вони дещо відрізняються експертизою, напрямом діяльності, скажімо так, певними підсферами, які вони підсвічують в своїй роботі. Але та, яка мені максимально відгукнулась, це була саме ця організація, я їм за це вдячна. І кожен день, працюючи в ній, насправді, я ще більше стверджуюсь в тому, що це був правильний дуже вибір. От я знаю, що коли ти працювала в Генеральній прокуратурі, ти займалась, можна сказати, тим самим, так? Документували воєнні злочини. У мене такий шлях в органах прокуратури, він розпочався в 2014 році. Розпочався він саме з управління по окупованому Криму. Десь півроку працювала. Потім я працювала насправді на напрямі взаємодії з Верховною Радою якийсь час, тому що я попередньо працювала і в парламенті, в Кабінеті міністрів, і тоді була така необхідність все-таки розвинути роботу по співпраці з Верховною Радою, про внесення змін законодавства, роз'яснення деяких правових питань, тому що насправді я за прокуратуру би хотіла сказати пару слів. Я будь-яку роботу свою дуже любила і люблю. Будь-яка робота і люди на цій роботі, що саме головне, це люди, дали мені неймовірно багато. В плані досвіду, людського, професійного, в плані приємних моментів переживання цього професійного досвіду. І, як я кажу, це було з 2014 року, тобто це вже почався збройний конфлікт, була окупація Криму, але разом з тим і самі органи прокуратури почали переживати досить складний шлях реформування, тому що тоді забрали такі функції, як загальний нагляд, який був протягом 2 десятиліть. Потім теж реформа продовжувалась, забрали можливість представляти інтереси громадян в судах, були деякі інші зміни. І це теж такий неймовірний досвід працювати в інституції, спостерігати досвід інституції, яка проходить оцей шлях реформування ще й в умовах збройного конфлікту. Тобто люди переживали подвійні виклики. Потім в 2019 році у нас також була атестація, яку ми всі проходили. Це теж частина, так скажемо, шляху з реорганізації, з реформування органів державної влади в країні, знову ж таки, в умовах збройного конфлікту. І про те, наскільки зараз Україна проходить непростий шлях. Це така ремарка. Якщо казати про напрями, на яких я була в 2016 році, я також дуже за це вдячна. Мене запросили до прокуратури Автономної Республіки Крим, яка була у зв'язку з окупацією Криму передислокована до міста Києва. Тоді там було керівництво, яке насправді горіло ентузіазмом розвинути цей напрям і зробити максимально багато для того, щоб прокуратура могла зробити щось ефективне в цих умовах. Тому що це був неймовірний виклик. Це вперше, коли немає доступу до території, але там вчиняються злочини, і треба організовувати розслідування цих злочинів. Тоді я пишаюся тим часом роботи в прокуратурі Автономної Республіки Крим, який був з 16 по 19 рік. Після цього ми перейшли до Генеральної прокуратури, де було створено департамент війни, його зараз називають. Зараз він ще більш широко відомий. Тоді він стосувався питань розслідування злочинів в Криму і на Донбасі. Після 24 лютого його юрисдикція поширила вже на всю Україну, тому що почало широкомасштабне вторгнення. Останні півроку я працювала на напрямі міжнародного співробітництва, але теж дуже багато питань було пов'язано саме з міжнародно-правовим співробітництвом щодо розслідування воєнних злочинів в Україні, інших міжнародних злочинів, які у зв'язку з конфліктом вчиняються. А давай трохи в подробицях розкажемо, що таке воєнний злочин, що рахується воєнним злочином? Це дуже хороше питання, дуже часто використовується термін. Воєнний злочин в українському законодавстві він відсутній, як такий, але він є в Римському статуті, і там він визначений як серйозні порушення міжнародного гуманітарного права та Женевських конвенцій 49-го року, від 12 серпня 49-го року, якщо бути точнішим. Значить, суть цих воєнних злочинів в тому, що коли є збройний конфлікт, війна по-простому, коли є окупація, що теж є одним з наслідків і під видом збройного конфлікту, діє певний правовий режим міжнародного гуманітарного права. Що це значить? Що
у країни, яка окупувала територію, у країни, яка є окупованою, у обох сторін збройного конфлікту є певні права і обов'язки, визначені міжнародним гуманітарним правом, які вони зобов'язані виконувати і дотримуватись під час такого збройного конфлікту. От серйозні порушення, вони визначені в міжнародних договорах такого права, саме визначається як воєнний злочин. В нашому кримінальному кодексі це стаття 438 Кримінального кодексу порушення законів та звичаїв війни. Тобто міжнародне гуманітарне право та ця сфера, яка не стосується того, що сама по собі війна є незаконною. Тобто вона регулює ті правовідносини, які виникають тоді, коли вже війна почалась. І вже вона є, вона існує. І ми розуміємо, що під час війни, наприклад, поріг деяких прав людини, він зменшується. Це саме право на життя. Ми розуміємо, що військові вбивають військових. З точки зору міжнародного гуманітарного права це не є порушенням. Але є дуже суворі принципи і правила міжнародного права, які мають бути дотримані. Вони були, скажімо так, найбільш активно створені ще після Другої світової війни, прописані, скажімо так, якщо ми говоримо про писане міжнародне гуманітарне право, вони скеровані в тому числі і переважно на захист цивільного населення під час війни, тому що війна може йти між збройними формуваннями, але є культурне надбання, є просто мирні громадяни, є діти, є просто люди, які в цих умовах, як дуже популярно казати, є головне завдання – вижити. І от міжнародне гуманітарне право саме скероване на захист таких людей і на недопущення найстрашніших злочинів, які були протягом Другої світової війни. Ми знаємо там про катування, нелюдське поводження, про концтабори, про камери, де спалювали людей за національну, релігійну і так далі ознаку. От що цих страшних речей, які під час війни з ними було складніше боротися, бо їх складніше проконтролювати, на них вплинути. От міжнародне гуманітарне право скеровано на те, щоб люди, які до цього мають відношення, обов'язково були покарані, і щоб вони про це знали, і щоб це якось хоча б утримало вчинення таких злочинів. Тоді мені цікаво, якщо ми говоримо про Крим, поки ти розповідала, я собі так в голові уявляла, зникнення Ервіна Ібрагімова, вбивство Рішата Аметова. Це воєнні злочини. Правильно? Так. І вже майже 10 років українських органів немає доступу в Крим. Як українські органи займаються розслідуванням таких справ? Воєнний злочин є міжнародним. Їх 4 міжнародних злочинів. Це воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду і злочин агресії. Якщо ми говоримо про міжнародні злочини, згідно з міжнародним кримінальним правом, в них немає ні строків давності, і в них не має бути строків досудового розслідування. Національне законодавство поступово вносяться зміни по його відповідності до міжнародного законодавства, але це ті злочини, які можуть розслідуватись навіть через 50 років. І навіть не українськими органами досудового розслідування, а якимось іноземними чи міжнародними, створеними спеціально для цього механізмами, скажімо так. Тому про це, це не головне, про що варто турбуватися. Тобто вони можуть бути розслідувані у будь-який час. Інше питання, той виклик, про який ми говоримо, що немає доступу до території певної, але це те, що, наприклад, для прокуратури Криму стало в 2016 році викликом, як шукати інші шляхи пошуку інформації, доказової бази, чому тоді активно розпочала співпраця з неурядовими громадськими організаціями, з місіями, які щось документували на тимчасово окупованих територіях. Окрім цього, ми живемо в епоху цифровізації всього, що тільки можна, доступу до можливостей знімків НАСА, супутникових знімків, роботи з відкритими джерелами. Є такий інструмент, як OSINT-інструмент. Truth Hounds організація, насправді, є дуже експертною в цьому питанні, коли завдяки можливостям відкритих джерел встановлюється дуже багато фактів, інформації, яка може призвести до кінцевого виконавця злочину. Тому на сьогодні такий час, що будь-яка інформація так чи інакше може бути отримана. Для цього просто треба посилення спроможності інституцій державних, в тому числі, і неурядових, якими цим займаються, щоб в них був доступ, щоб вони проходили навчання, щоб було більше людей, які цим займалися, тому що це людський ресурс, бо ми знаємо кількість злочинів неймовірно на сьогоднішній день воєнних. Але це все є можливим. Це все є можливим і, знову ж таки, згідно з міжнародним правом, строки якісь, вони не обмежені для того, щоб забезпечити це правосуддя за міжнародний злочин. В Україні набув чинності закон про колабораціонізм. Розкажи, будь ласка, про нього. Мене саме цікавить щодо тих людей, які живуть в Криму. От хто має переживати за те, що він понесе відповідальність за те, що він колаборант? Це дуже складне і чутливе питання, насправді.
Я вважаю, тому що коли ми говорили попередньо, з тобою, коли ти казала про цей закон про колабораціонізм, я ще спитала, що це за закон, і ми з'ясували, що це мається на увазі внесення змін до Кримінального кодексу, там, де з'явилась нова стаття 111 прим. 1, колабораційна діяльність, там є 8 частин. Мова там йде про добровільне заняття посад в так званих державних органах влади, участь в збройних формуваннях, там є господарська діяльність, яка здійснюється спільно з державою-агресором. Насправді, що стосується окупованих територій, якщо ми беремо суто формально існуючу законодавчу базу, дуже багато людей підпадають під ці статті Кримінального кодексу. Разом з тим є позиція і, скажімо так, державних інституцій, і органів прокуратури, і представництва президента України в Криму. І от виходило на Інтерфаксі, я читала ексклюзивне інтерв'ю прокурора Крима Ігоря Поначовного з цього питання, що, мабуть, варто враховувати певну різницю між територіями, які окуповані після 24 лютого і які перебувають в стані окупації, в стані постійного збройного протистояння, і території, які були протягом дуже довгого часу окуповані. З приводу Криму взагалі є питання статусу Криму як окупованої, анексованої території, тому що Росія, незаконна анексія, це теж незаконний статус. Так. Тому це питання все-таки державної політики, яка спрямована на комплекс якихось заходів, пов'язаних саме з деокупацією, реінтеграцією. В міжнародному, знову ж таки, практиці і в міжнародному праві це є спеціальний термін «перехідне правосуддя», «transitional justice», який передбачає певні альтернативні механізми, окрім кримінальної відповідальності, такі як люстраційні механізми, комісії правди, як, наприклад, якесь позбавлення права обіймати певні посади протягом якогось часу і так далі. Я зараз вже не працюю в державній інституції, але на час, коли я працювала, були створені і не одна робоча група з питань розробки такої державної політики, яка може передбачати і внесення змін до законодавства, відповідно, також, куди входять представники Міністерства юстиції, представники Комітету Верховної Ради, представники Офісу Генерального прокурора, тобто йдуть дискусії і неурядові організації також, які обговорюють, скажімо так, такі заходи, які можуть бути, вони мають бути прийняті, які будуть започатковані після деокупації. В законі прописано це? На сьогодні в законі це не прописано, на сьогодні цей закон діє формально до всіх територій збройного конфлікту і до окупованих територій, якою є Автономна Республіка Крим також на сьогодні. Так. Яку відповідальність понесуть люди? Це враховуючи від їхнього роду діяльності? Там є різна санкція в залежності від частини статті. Це можна відкрити, подивитися в цьому Кримінальному кодексі. Справа в іншому, справа в тому, що варто дивитися на судову практику, яка формується і на інших окупованих територіях, якщо ми говоримо про певні терміни і строки відбування покарання, або за певний вид діяльності, який підпадає. Але якщо людина працює в органах, так званих органах державної влади, це варто підкреслювати. Але я б ще сказала, що не варто переходити в певні перекоси, тому що в публічній площині є там певні заяви. От недавно в нас теж до нас було запитання з приводу так званих паспортів в лапках. Якщо ми говоримо про, наприклад, Автономну Республіку Крим, там ситуація відрізняється, тому що у нас є закон про правовий режим та захист прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території України, який ще у нас є чинним з 2015 року, який був прийнятий стосовно окупованої території Криму і окремих районів Донецької і Луганської областей, де, наприклад, говориться, що ті так звані документи, видані так званими органами влади на цих територіях, вони не є законними. Ми не визнаємо їх документами, ми не називаємо їх паспортами. Ці документи не мають жодних юридичних наслідків. Це прописано в законі, який є чинний на сьогоднішній день, але який поширюється все-таки окремо на територію окупованої Автономної Республіки Крим, окремих районів Донецької і Луганської областей. На початку року держсекретарка США заявила про те, що влітку вже запрацює воєнний трибунал для Росії. Наскільки це реалістично? Я не можу говорити про якісь припущення певні, наскільки це реалістично. Я просто можу сказати про те, що дуже багато адвокації ведеться на міжнародних майданчиках з приводу створення того чи іншого міжнародного механізму для притягнення до відповідальності. І тут би я розділила притягнення до відповідальності Росії як держави і притягнення до відповідальності кримінальної конкретних осіб,
які винні в вчиненні цих страшних міжнародних злочинів. Коли говорять про міжнародний так званий Гаазький трибунал, то мається на увазі все-таки трибунал, який має засудити Путіна і його поплічників в вчиненні воєнних та інших міжнародних злочинів. На сьогодні це Міжнародний кримінальний суд. І Україна, державна позиція така дуже просуває позицію про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Є і інші ініціативи неурядових організацій, але вони всі зараз в процесі дискусії. Те, що є багато заяв міжнародних організацій, те, що є резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи і так далі, які говорять про те, що у будь-якому разі міжнародна спільнота підтвердила той факт, що має бути забезпечено міжнародне правосуддя за цей злочин. І вони будуть вживати всіх можливих заходів для цього, і має бути створений спеціальний механізм, який все-таки засудить їх. Тобто ми розуміємо, що вірогідність того, що буде альтернативний до Міжнародного кримінального суду ще один механізм, який саме буде забезпечувати індивідуальну кримінальну відповідальність за міжнародні злочини, він дуже високий. Разом з тим, наприклад, є Міжнародний суд ООН, який є інституцією міжнародною, яка може забезпечити притягнення до відповідальності Росії як держави. Це вже не про кримінальну відповідальність, але це є дуже важливим з точки зору все-таки відповідальності всієї іншої країни, забезпечення репарацій громадянам України, які можуть бути покриті в тому числі за рахунок майна, за рахунок коштів, за рахунок збережень Росії як держави, їх суверенних активів в тому числі. Тому це два такі вірогідні шляхи. Про строки і терміни говорити дуже важко, але про те, що такий механізм, ймовірніше за все, буде створений, про це я вважаю, що треба говорити так. Тепер хочу повернутися до прокуратури. Знаєш, є такий стереотип, що прокуратура, це така, знаєш, сфера суто чоловіча. Я знаю тебе в житті. Ти дуже мила, тендітна, і ти прям дівчинка-дівчинка. В моєму уявленні це взагалі не вписується в прокуратуру. От розкажи про мускулинність цієї структури, чи це просто стереотип? Це хороше питання, і я би сказала так, що протягом довгого часу прокуратура дійсно, мабуть, була така ореолом більше стандартів, які, знову ж таки, в суспільстві вони присваюються переважним чином чоловікам. Якщо ми говоримо про жорсткість, про самодисципліну або, наприклад, по позанормову певну роботу, про можливість бути більш суворішим і менш емпатичним. І говориться так, що це більш властиво чоловікам, і це говорить про чоловічі якості якісь. Але ми зараз в 21 столітті, і мені близькі ці насправді тенденції, що це є переважним чином стереотипом. І навіть колись ми говорили з Ларисою Денисенко на цю тему, дуже цікава історія була там про емпатію, коли я говорила, що вона більш властива жінкам, і ми проговорили те, чому так сталося. Тобто це теж не сталося само по собі, тому що хтось народився жінкою, дівчинкою, а хтось народився хлопчиком. А про те, що це вже могло бути наслідком від застосування таких стереотипів. Але тим не менш, там протягом довгого часу так в прокуратурі так дійсно було. Той період роботи в прокуратурі, який я застала, я скажу, що для мене дуже багато було прикладів лідерства жіночого, дуже багато було прикладів, коли жінки і чоловіки в цілому рівнозначно вносили вклад в розвиток органів прокуратури, і це ніяким чином не залежало від того, до якої там статі вони належать або себе там до якої статі відносять. Ця ситуація дещо міняється, і для мене це якби частина загальної якоїсь тенденції. Тому що прокуратура, я не знаю, чи це добре порівняння, але все одно приємно згадати наше ЗСУ і пана Валерія Залужного, який в якомусь інтерв'ю дуже класно сказав, що якщо брати армію, то це відображення суспільства певним чином. Так будь-який орган, будь-яка інституція, будь-яка організація, вона теж відображає різні прошарки суспільства всередині. І вона є своєрідним таким відображенням якихось загальних трендів, якоїсь загальної тенденції. От прокуратура, вона не виключення в цьому плані. І тому я бачу загальну тенденцію, насправді, в тому, що жіноче лідерство, воно розвивається і в світі, і в Україні, зокрема, дуже активно. Я хотіла спитати в тебе про образ кримсько-татарської жінки. Яка вона? Образ кримсько-татарської жінки, вона різна. Особливо сьогодні. І насправді мені дуже відгукується те, що я колись почула в інтерв'ю Нарімана Джеляла. І для мене це зараз посилання на нього, можливість згадати про нього.
і виразити йому неймовірно подяку і шану. Це один з людей, який для мене величезний приклад насправді. І державного службовця, і політика, і кримсько-татарського діяча, і людини в цілому. І було в нього інтерв'ю «Сенси життя», вони називались коротко, де він відповідав на це запитання, воно мені дуже відгукується, що не можна нав'язати якийсь шаблон, якийсь стандарт кримсько-татарської жінки, тому що насправді наші жінки тим і відрізняються, що вони можуть бути прихильницями зовсім різних бачень, якою має бути така жінка. Тобто хтось насправді більш близький до релігійного уявлення про це, хтось насправді більш активний і за демократичні якісь там цінності, і за активну роль жінки в суспільстві, а не тільки в родині. І мені це дуже відгукується, що вона різна. Вона може бути активною, неактивною, вона може бути більш сімейною, хтось може будувати кар'єру, хтось може брати участь в національному русі, але кожна з них, незалежно від цього, вона не стає менш прекрасною і правильною або неправильною. На це інтерв'ю ми, власне, залишимо посилання під цим інтерв'ю. І хочу, щоб люди теж побачили, почули думки взагалі цього прекрасного чоловіка Нарімана Джеляла, який нині ув'язнений. Так, він ув'язнений, ми про це говорили, і я дякую, що залишиться це посилання, тому що насправді це інтерв'ю і його відповіді відображають той курс, який кримські татари давно обрали. Це курс демократичних цінностей. Коли ми говоримо про нашого лідера Мустафу Джемілєва, кожен з нас розуміє, знає, і ніхто не може заперечити, що протягом дуже довгого часу це був незмінний курс. Що б не відбувалося, я ще пам'ятаю за часів до окупації Криму, коли під час будь-яких там виборів чи ще чогось були такі великі плакати, на яких було, що ми друзів не міняємо, і ми не міняємо цінності. І оця прихильність демократичному розвитку, що б не відбувалося, які б не були складні умови, коли в умовах війни хочеться, знаєте, піти на поводу країни-агресора і проявити якісь насправді не самі хороші якості, або там іноді ти бачиш, які негативні наслідки, які жахи приносять застосування сили, і права сили, а не сили права, то реакція може бути різною. Але це нормальна психологічна реакція, якась захисна. Навіть коли там українці і кримські татари жартують. От зараз про гумор дуже багато хто говорить. Це просто психологічна реакція, яка є нормальною для того, щоб пережити цей дуже складний період і складний стан тих жахіть, які зараз навколо відбуваються. Але якщо говорити про конкретні дії і вчинки, те, як українці зараз живуть, вони роблять максимально багато добрих речей для тих, хто постраждав, для тих, хто поряд, і для своєї країни. І кожен так теж переживає, він хоче бути і може бути максимально корисним. І я думаю, що це збереження все-таки фокусу на нашій людяності, на є таке слово «созіданні», так, а не на тому, щоб щось зруйнувати. Це те, що все-таки нас рятує кожен день. І я так сподіваюся і вірю в те, що воно нас врятує в перспективі. Тому що це більш важливо для подальшого державного будівництва, яке буде все одно після закінчення війни, після нашої перемоги. Для мене взагалі феноменально, що людина, знаходячись під час війни, при таких обставинах, коли обстріли майже кожного дня. От тиждень тому ми взагалі спали по декілька, може 2 години на добу, так? Бо обстрілювали нас і вдень, і вночі. Але попри це, залишатися доброю людиною, я там спостерігаю за нашими хлопцями з ЗСУ, які там рятують якусь маленьку кішку, собачку, годують її. Це надзвичайно зворушливо. І взагалі залишатися в цих непростих умовах людиною. Як на мене, це однозначно їх перемогти. Тому що те, що робить та сторона і те, що відбувається, це роблять не люди. Це не людські вчинки, це не людське поводження з іншими людьми з іншої сторони. І якщо стати такими самими, це в якійсь мірі теж програти. Не на полі бою, але ментально. Залишитись людьми, залишитись добрими в цій ситуації, воно дуже складно. І я ж кажу, якась така миттєва реакція, вона абсолютно нормальна будь-яка, тому що це емоційна реакція, і питання, що ми переживаємо якось цю емоцію, але все-таки робити надалі вчинки, які показують, що ми інші, це ще наступний рівень тієї самої перемоги, складової перемоги. Я знаю, що ти зараз навчаєшся. Власне, я б хотіла, щоб ти сама про це розказала. Чому ти обрала цю професію, так? Так, я здобуваю 2-гу вищу освіту. Навчаюся я на спеціальності практична психологія. Це мені, наприклад, для мене це просто така сфера, яка для мене цікава. Особливо всередині якоїсь самоцілі отримати 2-гу освіту прямо в мене не було, але
там я вступала до аспірантури, і так, мабуть, оця накатана, вона десь в нас закладена генетично. Але те, що питання освіти і професійної самореалізації є проблемним, травмуючим питанням, як на мене, для кримських татар, це безумовно. Тому що коли в 44-му році була депортація до Узбекистану тоді ще, то там не було жодної мови про роботу, яка відповідала спеціальності, чи про професійний розвиток і про освіту. Це були дуже-дуже важкі часи. Коли через пару десятків років наші бабусі і дідусі могли давати освіту своїм дітям, нашим батькам, все одно під час Радянського Союзу було певні обмеження, коли кримським татарам не давали можливості навчатися там, отримувати юридичну освіту, історичну освіту, щось, що так чи інакше могло дати їм доступ до своєї історії, культури, піднімати питання, порушення прав кримських татар, національної ідентичності і так далі. Тобто воно теж було обмежено, але тим не менш люди отримували обов'язково вищу освіту. І коли в 90-х роках наші батьки повернулись в Крим, ми всі прекрасно знаємо, що працювати відповідно до своєї освіти було дуже важко. Знайти таку роботу не давали. Люди шукали альтернативні можливості, шляхи заробітку. І через те їм ще більш важливо було дати вищу освіту нам, своїм дітям. І ще більше було важливо, щоб в нас була можливість працювати саме згідно з тією освітою, яку ми отримали, а не займатися якимось там іншим родом діяльності. І насправді, коли говорили про Крим ще до 2014 року, говорили про те, що відсоток молоді кримсько-татарської від загальної там кількості молоді в Криму він був менший, але відсоток кримсько-татарської молоді відносно до іншої, яка навчається і отримує вищу освіту, був вищий. Це є такою демонстрацією. Тому, знову ж таки, коли ми говоримо про кримських татар, от саме право отримання освіти і можливості працювати там, де ти хочеш, відповідно до тої професії, яку ти отримав, це є великою цінністю. І це не можна не враховувати, і не можна забувати про те, що це право на труд, на заняття тим, чим ти вважаєш, що ти гідний займатися, що тобі цікаво, що корисно тобі і хочеться, і корисно твоєму народові і твоїй державі, це надзвичайно величезна цінність. І я би сказала, що це право, яке ми виборювали протягом дуже довгих років. Я пам'ятаю, що навіть моя бабуся, для неї чомусь навіть важливіше було, щоб я навчалася, здобувала вищу освіту, ніж навіть для моїх батьків, хоча для них теж це важливо, так? Але вона говорила, «Базимім кянамаз йохеда, це з оконас», в нас не було можливості вчитись, вчіться ви. Ти сама, власне, сказала вже про молодь кримсько-татарську. Я б хотіла, щоб ти охарактеризувала кримсько-татарську молодь. Це дуже складно. Це як питання про кримськотатарських жінок, що вона дуже різна, але я точно можу сказати, що вона активна. Вона активна як на окупованих територіях, так і тут. На окупованих територіях вона обмежена в можливостях такої активності, на жаль. Але, тим не менш, все одно для кримських татар, знову ж таки, це можливість самовираження певного, вона має велике значення, і молодь це проявляє. І в нас дуже багато молоді, якою ми можемо пишатися, в тому числі в Києві. Так? І для мене ця молодь, вона насправді дуже класна тим, що, знову ж таки, ми в різних умовах, і можна говорити про це як про проблему, яка буде в подальшому, тому що нам треба буде воз'єднатися, якби в плані комунікації пропрацювати оцей діалог один з одним. З іншого боку, через те, що ми всі в різних умовах, ми маємо різні можливості для того, щоб отримати певний результат, корисний для нас самих. І тому молодь, вона, знову ж таки, не вся є традиційною, наприклад. Є ті групи, які більш прихильники традиційного виховання, традиційного бачення родини, традиційного бачення освіти і ролі чоловіка, жінки в родині і в суспільстві. А є ті, які вже отримали за навчання або освіту за кордоном, які поїхали, подивилися світ, які розуміють, що на сьогодні є абсолютно інші тенденції, глобалізації світу, яких взагалі єдиних стандартів, більш вільних, демократичних. І отака молодь теж є, і її більше стає в Києві, безумовно, і кримські татари, які вже довго живуть в Києві, вони теж міняються, тому що все одно, як кажуть, битіє формує свідомість, є така фраза, вона дуже хороша. Ми все одно під впливом того суспільства, в якому ми живемо кожен день, і розвиваємося, і навчаємося. І тому я думаю, що особливістю нашої молоді на сьогодні є те, що до наших якихось традиційних цінностей, які є безумовно фундаментом, на якому ми твердо стоїмо, додається ще якісь такі цінності, які ми набираємо, живучи навіть в Києві, або, наприклад, подорожуючи по світу.
Для мене дуже відгукується історія. Ну, знову ж таки, для мене це і про демократію. Коли ми говоримо про свободу, коли ми говоримо про справедливість, коли ми говоримо про рівноправність і коли ми говоримо про безпеку. Це ті речі, які ми всі хочемо, бажаємо, і ми вже всі їх більш широко трактуємо. От це теж такий, може, приклад, що у нас дуже шановливе ставлення до старших. І я вважаю, що це є взірцем того, як треба ставитись до людей старшого покоління. Разом з тим, мені дуже відгукується, що поважати людину важливо незалежно від її віку, навіть якщо це дитина. І це така якась нова історія для нашого традиційного суспільства, і спілкування, і родичів, і так далі. Тому що ти завжди розумієш, що треба поважати старших, а потім ти вже, коли став старшим, ти розумієш, ну почекайте, треба поважати будь-яку особистість, будь-яку людину. І якщо ти не можеш, ну, якщо ти не прививаєш з дитинства людині розуміння, що є таке повага, і що в тебе ти маєш право на самоповагу і повагу до себе від інших, то його дуже важко сформувати там потім в дорослому віці. Це знову ж таки там з психології виходить, якою я зараз там захоплююся, займаюся. То такі якісь нові, я б сказала так, що молодь наша, вона вносить нові такі ціннісні вкраплення, як би я так сказала, і що розвиває все-таки наші традиційні уявлення, бо вони теж, я просто хочу підкреслити, що для мене це не щось застаріле. Тобто традиційні уявлення, вони теж сформувалися протягом дуже довгого часу, як важливі, ну, тобто як робочі і практичні на сьогодні також. Але отакі якісь нововведення, вони, звичайно, дуже класні. Це те, що приносить наша молодь. Ну і насправді одне іншому не заважає. Абсолютно. Зір, наскільки у нас якісна комунікація? Чому мене завжди цікавить це питання? Бо я взагалі проти того, аби ми ділилися там на київських, кримських татар. Так? Взагалі мені не подобається це. На твою думку, чи якісна в нас комунікація з тими, хто залишився в Криму жити, і між тими, хто поїхав звідти? Ну, мені складно сказати з приводу прямо якості комунікації. Повноти комунікації точно не вистачає, я думаю. Але я думаю, що це двосторонній процес, тому що насправді ми знову-таки розуміємо, що територія окупована. І, наприклад, фізично переміститися я з 2014 року не відвідую Крим. З 2014 року я постійно мешкаю тільки в Києві. І виходячи з роду діяльності, ну і взагалі з певних обмежень, які з'явилася в зв'язку із роботою, з тим, що територія окупована. Тільки, наприклад, деякі з родичів або з друзів, які могли приїхати в Київ, це теж дуже важко, був адмінкордон, було КПВВ, можливості не такого реального офлайн-спілкування, вони зменшилися, вони стали більш обмеженими. Так? А можливості, наприклад, комунікації за рахунок телефону, інтернету, тощо, ну, давайте будемо відверті, можливо, вони навіть не є досить безпечними в повній мірі. Наприклад, у мене дуже багато родичів або близьких людей, з якими я не спілкувалася протягом 9 років. Ми навіть не кажемо про суспільну, політичну комунікацію там, наших представників з людьми, які ми залишилися. Я навіть кажу про особистісні стосунки, що вони набагато зменшились, набагато обмежились, тому що люди не впевнені в безпеці такого спілкування, чи не буде для них негативних наслідків за результатами такого спілкування. Ну і, звичайно, вони обережні, звичайно, багато хто, давайте відверто по телефону, не всі там, або багато хто не каже зайвого, не всі можуть сказати все, що вони дійсно хочуть і можуть сказати. Тому сказати, що вона повна ця комунікація і дуже ефективна, це дуже складно. Інше питання, які заходи вживалися для того, щоб ці місточки були і будувались, я не знаю, які. Ну, тобто, дійсно, це питання. Але і що можуть бути наслідки, ми не можемо не розділяти, тому що там люди 9 років жили в іншій реальності, як мінімум інформаційній. Ми тут 9 років живемо зовсім в іншій реальності. Це неможливо не враховувати, якщо говорити про якісну комунікацію. І те, що прийдеться про це говорити, це однозначно для того, щоб нормально рухатися далі, для того, щоб розвиватися потім як єдине суспільство, здорове, ментально, а не те, яке, наприклад, там перетрамбувало свої якісь запитання або там незадоволення чимось і так далі, тому подібне. Для нормального розвитку неможливо буде без цього діалогу надалі рухатись. Коли я згадую роки депортації, я точно знаю, що тоді люди були об'єднані ідеєю повернутися в Крим. Чи є в нас зараз спільна ідея в кримських татар? Я вважаю, що є. От для мене це насправді майбутній кримсько-татарський Крим. І я думаю, якщо люди об'єднаються навколо цієї ідеї, будуть розуміти, що вона в них спільна, і відійдуть від своїх якихось страхів,
претензій один до одного. Ну, як ми казали, да, важливо, щоб вони були проговорені, ці претензії, і діалоги мають бути і так далі. Але я вважаю, що для всіх, кому не байдужий Крим, і для всіх, хто вважає себе кримчанином, корінним народом, важливо, який він буде завтра. І важливо, якщо ми знову кажемо про созідання, звернути увагу на те, що ми спільно можемо зробити, щоб зробити його завтра життя краще. І якщо на цьому фокусуватися, то є абсолютно всі шанси до цього прийти. Я вважаю так. І я хочу, щоб так було. Тому що насправді оцей принцип, він жахливий, розділяє власть і так далі і тому подібне. Тому що, ну, знову ж таки, така якась дитяча байка про, там, я не знаю, віник, да, що якщо всі ці колоски з'єднати, то їх зламати набагато складніше, ніж коли ти зламаєш кожен роз'єднаний там колосок. Я думаю, що перемога наша, знову ж таки, для мене це дуже таке сакральне якесь слово, в тому, щоб об'єднатися. Кримським татарам, які залишились в Криму, і кримським татарам, які виїхали протягом цих 9 років там, з Криму, і в тому числі об'єднатися українському суспільству, незалежно від регіонів, у всіх регіонах, незалежно, можливо, від якихось навіть різних уявлень про майбутнє, але все одно нам всім спільно жити. І важливо, ну, якби для мене ідея об'єднання, вона ключова в тому, щоб стати сильнішою державою і більш процвітаючою. Зіра, що тебе надихає? Мене надихають люди, мене надихає наша історія, тому що це історія незакінченої боротьби, це такий незакритий гештальт, і це те, що тебе мотивує кожен день, не дивлячись на твій внутрішній стан, все одно вставати, йти і робити те, що ти маєш робити. І ми навіть якось дискутували про те, що це наш власний вибір, чи це те, що в нас закладено, і це нас штовхає, і ми якби позбавлені, в принципі, можливості розмірковувати, чи ми там маємо, не маємо це робити. У нас просто немає іншого вибору для того, щоб зберегти наш народ, і взагалі на сьогодні, щоб зберегти нашу державу. Знаєте, як це кажуть, ноги несуть, і руки роблять, і ти йдеш і робиш. А люди дуже сильно надихають. І про те, от в яких би я органах влади не працювала, на якій би роботі не працювала, я можу лише подякувати, тому що це такі були приклади, в кожному з яких були ті речі, які я взяла, і от протягом далі свого життя, і професійного, і звичайного, от я прям несу в собі, як якесь таке багатство, яке я отримала, і от воно там накопичується. І от я вважаю, що робить мене краще. Я за рахунок цього так росту. І я це беру від окремих людей, які є для мене показником в тому чи іншому питанні. От ми говорили про нашого лідера, ми говорили про Нарімана Джеляла. Я не можу не сказати, там, чесно, про своїх батьків, наприклад, які для мене, ну, це був такий стандарт, до якого я не впевнена, що колись я зможу дотягнутися, насправді. Але він завжди є таким, до якого ти все одно прагнеш, і ти все одно робиш краще, ніж ти би зробив, якби його не було, навіть якщо ти до нього до кінця не дотягуєш. Є в тебе таке, що ще надихає оця думка, вона дуже гріє, що незабаром ми там зможемо поїхати додому. Ти взагалі, скільки років ти не була в Криму? 9 років. Я хочу сказати, що, наприклад, я трошки... Скажімо так, в 2014 році, коли це почалось, ми розраховували, що, як цей жарт, 2-3 тижні або 2-3 місяці, і це закінчиться. І тоді мене штовхала ця думка, що ми маємо щось активне там зробити на самому початку, щоб швидше повернутися додому. Коли пройшов півроку, рік, 2 роки і більше, я перестала собі дозволяти думати про це. Тому що це, як знаєте, такі утрамбовані почуття там якогось... Іноді розчарування, іноді зневіри в тому, що воно якось повільно, коли воно вже настане, а чи воно настане взагалі, а що це може затягнутися на десятки років. Ну, були такі думки, були до 24 лютого в людей такі думки. І тому я насправді в той час така думка мене не гріла, і в той час мене грів такий сенс, що ти щось для цього робиш, щоб це відбулося. Робиш, якби і живи собі. А те, що ти переживаєш і чогось очікуєш, ти десь присипав таким ґрунтом. І я думаю, що коли ми повернемось додому, ці емоції дуже сильно, насправді, скоріше за все, вибухнуть. Я навіть не уявляю, яким чином вони будуть вириватися і що це буде за емоції. А зараз, після 24 лютого, шанси на це знову виросли. І тому це, знаєш, якщо говорити, що в 14-му це було якесь полум'я, що тебе могло там штовхати і мотивувати, як ти кажеш, що зараз це, я би сказала так, що це надія, яка тліє, але дуже активно. І який такий світлий, такий
маячок, да, в тому коридорі війни, на який ти от дивишся, коли ти рухаєшся. І якщо ми вже заговорили про те, що ми там повернемось незабаром, то яке твоє улюблене місце в Криму? Ну, це дім. Ну, знаєш, місце сили. Для мене ще така є історія, це ж місце, де там поховані бабусі, дідусь. Як би це не було, це таке, да? Здавалось би, місце, воно не про якесь там прям натхнення, але це теж можливість, Діє. Тому що, я просто про те, що, мабуть, весь Крим є нашим місцем сили, бо там у нас стільки родичів. Якщо говорити про родинні зв'язки, у мене в тата є такий тост улюблений, який він підіймає завжди. Він каже, я хочу підняти там тост за багатство. А найбільше наше багатство – це наші родичі. Це говорить про те, наскільки для нашої родини дуже важливі і цінні наші родинні зв'язки. Так. І якщо взяти Крим, то весь Крим – це мої родичі і твої родичі. Тобто ми всі по якомусь там коліну один з одному з великою долею вірогідності є родичами. Слухай, якщо ти козли, то точно моя родичка. Розумієш? Треба спитатись. Да, тому що Крим якраз таки є тим домом, що де б ти не знаходився, в якому місці, в якому селі, ти завжди знайдеш когось, хто пов'язаний з твоєю родиною, до кого ти можеш зайти, попити кави, і поїсти, і тебе пригріють, і переночувати, і так далі. Насправді я теж дуже люблю цю традицію, коли, це ми вже зараз тут в Києві, чи там навіть в Криму, вже дзвонимо один до одного, чи ти там зайнята, чи ні, чи можу я до тебе прийти взагалі. А там, де я живу, наприклад, взагалі ніхто не питається, чи можна прийти, чи не можна. Вони просто приходять. І от зранку каву, я не знаю, прямо до вечора можна пити каву. І мені це дуже подобається, бо в цьому щось таке є, знаєш, я думаю, в кримсько-татарському домі це, я вважаю, наша суперсила. Ніхто взагалі себе не буде почуватися якось ніяково. Так? Ми завжди всім раді. Оця кава, чай, їжа. Та наша гостинність – це наша суперсила. Зіра, якщо я про щось тебе не спитала, а тобі було про це важливо сказати? Я не знаю. Мені здається, я і так сказала більше, ніж я планувала, насправді. Я дуже дякую, що ти мене запросила. Це такий класна можливість побути в інших якихось обставинах, але я для себе зробила висновок, що вони не обмежують людину в тому, що вона може бути відвертою, відкритою, і це завдяки тобі, в тому числі, що тут така атмосфера. Зірочко, чохсагол, що ти прийшла сьогодні, відкрилась так, я тобі за це дуже вдячна. Чохсагол. Сагаде чохсагол.